Пропоную данный проект решения принятый за основу. Прошу включить систему для голосования. За 55, проти 0, отрималось 0, не голосували 13, рішення прийнято. Чи будуть зміни, доповнення до проекту рішення? Пропоную даний проект рішення прийняти в цілому. Прошу включити систему для голосування. За 57, проти 0, отрималось 1, не голосувало 10, рішення прийнято. Чи є бажаючі виступити з мотивом голосування? Наступне питання. Про внесення змін до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, управління яким здійснюється обласна рада. Доповідач Лунгул Віктор Васильович. Чи є запитання, чи є бажаючі виступити? Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Прошу включити систему для голосування.